Украли мене у війни на один на короткий танець. Підполковник прикордонної служби Андрій Ніколенко з дружиною Людмилою приїхали на бал героїв із Маріуполя. Хмельницький – це місто, де народилося їхнє кохання. Подружжя має четверо дітей. Вони зізнаються, що через війну вже і не пам'ятають, коли так безтурботно танцювали. Бал хоча б на деякий час повернув їх у мирне життя. Для військових воно потрібно. Тому що повсякденна діяльність військова, вона трошки... Знаєте, як струна. А це трошки розслабляє, трошки дає такої наснаги. Військовослужбовці відчувають себе потрібними і вдячність. Так само просліджують. Ну, я думаю, що це дуже важливо. Дуже би хотілося, щоб було таких заходів побільше. Не заводять такі заходи. Катерина Луцик із Ізяслава приїхала на бал разом зі своїм чоловіком, капітаном ЗСУ, учасником АТО. Катя – медик, ветеранка десантно-штурмових військ, учасниця жіночого ветеранського руху. На війну пішла добровольцем. Була там у найгарячіших точках 4,5 роки. Каже, що подібні заходи дуже потрібні тим, хто пройшов війну. Це як частина психологічної терапії. Така атмосфера рідна, спокійна, надійна. Зустріла дуже багатьох знайомих уже на даному етапі. Я шкоду, це коло своїх, це дуже приємно. Щоб повернутися до мирного, до цивільного життя, мені довелось багато чого пройти. І здавалося, що просто я тут дуже чужа і... Ну, тут ніхто нікого не чекає. Тут люди живуть своїм життям, ніхто вже не згадує про війну. І просто настільки всі якось тим змирилися. Ідейна організаторка балу Олена Ярошенко каже, що захід присвячений жінкам. Матусям, дружинам, нареченим, донькам військовослужбовців. Жінкам, які змінили підбори на берці і пішли боронити Україну від російського окупанта. Украли у мене у війни – це на один день вирвати їх з того пекла і повернути наших дівчат до мирного життя. Бо за ці 8 років майже ніхто з них не одягав підбори. Їх сукні висіли у шкафах і припадали пилюкою. А це привід вийти і знову відчути себе дівчатами. Це по-перше. По-друге, вирвати з війни – це психологічно перейти той бар'єр і дозволити собі свято. Бо, знаєте, ми настільки привили військовим чувство вини, що вони навіть бояться іноді піти на якесь свято, посміхатися, радіти життю. У дефіле весільних суконь брали участь не професійні моделі, а жінки-військовослужбовці, дружини та волонтерки. Олена Ярошенко розповідає, що бал героїв своє коріння пустив ще 2 роки тому на козацькій землі у Запоріжжі. Саме звідти у Хмельницький вона привезла великий вишитий рушник, як символ, який об'єднує українські родини. Цей рушник 14-го року вишивали в Запоріжжі дівчата під час найстрашніших моментів нашої історії. Її почали вишивати під час Іловайську. І коли вишивали під час Дебальцева, вони нитки рвалися постійно, і ми не могли вишивати. І він не дошитий, бо війна не закінчена. Цим рушником ми зустрічали всі військові частини. І цей рушник був такими воротами в мирне життя. Україна!